Я не сумую за тим, що залишилося за спиною. Я дякую за цей етап мого життя. І якщо ще в попередніх інтерв'ю на запитання, чи повернетесь ви на телебачення, я казав, давайте ми почекаємо, коли закінчиться війна, я прийму рішення, то от сьогодні в цій розмові з тобою, опираючись на деякі речі, які відбулися за останні кілька тижнів, я можу тобі з певністю сказати, що повернення до розважального телебачення не буде ніколи.